Херсонщина отримає швидкі європейської якості. Нагадаємо, що з метою забезпечення лікувально-профілактичних закладів України автомобілями швидкої медичної допомоги МОЗ у 2013 році було виділено 922 мільйони гривень для придбання медичного автотранспорту. За результатами проведених торгів було укладено договори на закупівлю 1412 реанімомобілів, 38 з яких отримає Херсонщина. На нових швидких буде встановлено обладнання провідних світових виробників – переважно Італії, Іспанії, Німеччини та США. Це дефібрилятори, портативні системи догляду за диханням, ручні пристрої для штучної вентиляції легенів, багатоканальні електрокардіографи з можливістю друку ЕКГ, імобілізаційні пристрої, глюкометри, багатофункціональні ноші. Херсонщина має отримати 5 автомобілів класу А, 24 класу Б та 9 класу С. Поставка перших швидких до Херсонської області має розпочатись вже у грудні поточного року. Херсонські рятувальники вночі вивели з Цюрюпинського лісу групу туристів, які заблукали під час проходження туристичним маршрутом. Ввечері від мешканки Херсона надійшло повідомлення про те, що її 23-річний син разом з 4 друзями, серед яких були і двоє жителів Миколаївської області, поїхали в Цюрюпинський ліс та не повернулися. Як з'ясувалось, усі вони займаються туризмом. Проте хлопці збили зі шляху і заблукали. На пошуки вирушили 15 рятувальників, 4 працівники лісництва та 4 співробітники міліції. О 3-й годині ночі вони знайшли хлопців. Як з'ясувалось, у всіх 5 сіли батареї мобільних телефонів, коли вони намагались додзвонитись до рятувальників та рідних. Тоді туристи вирішили заночувати у лісі, вклались у спальні мішки, а щоб їх помітили, розпалили багаття. Наразі усіх туристів невдах доправлено автобусом до Херсона. Минулого тижня в Херсоні було зареєстровано 1500 випадків захворювань на ГРВІ, тоді як позаминулого – більше 1600 випадків. Спостерігається зниження захворюваності, в тому числі серед дітей, хоча останні досі становлять 76% від усіх хворих. Таким чином, показник захворюваності на ГРВІ склав 44,8 на 10 тисяч населення. Нагадаємо, що епідемпоказник для Херсона становить 101,6. За тиждень госпіталізовано 30 осіб, серед них 17 дітей. Випадки грипу поки не зареєстровані. На Херсонщині створять природний парк «Кам'янська Січ». Об'єкт природно-заповідного фонду знаходиться на території річки Кам'янка та Міловської балки і має 6 особливо цінних ділянок, на яких має бути встановлений заповідний режим, зазначають історики. Ця територія має величезну історико-культурну цінність. Окрім того, тут ростуть цінні види рослин червоної та зеленої книг України. Штормове попередження. У зв'язку з переміщенням циклону з Балкан з 25 до 28 листопада на Херсонщині, у тому числі і в обласному центрі, прогнозують складні погодні умови. 26 листопада – дощі, 27 та 28 з переходом у мокрий сніг, на дорогах місцями ожеледь. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура коливатиметься від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла. Холодна погода утримується аж до 30 листопада, повідомляють синоптики.